Двох жінок врятували пожежники. З охопленої вогнем квартири загоряння сталося у понеділок о 10-й годині вечора в п'ятиповерхівці Найцха Карабіна 51. 70-річну господарку квартири та її 48-річну сусідку у стані середньої тяжкості ушпиталили. Постраждалі отруїлися димом. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій та додали, що через значну задимленість рятувальники працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. З поверхів вище було евакуйовано 7 осіб. Причина пожежі та збитки від неї наразі встановлюються. В гасінні приймали участь 22 рятувальники та було задіяно 6 одиниць пожежно-рятувальної техніки.